Ось так риють траншеї на кордоні з Придністров'ям. Робота ведеться за будь-якої погоди. Вінницькі МНСники працюють і вдень, і вночі, аби вже за кілька місяців перекопати усю роздільну смугу, протяжність якої понад 33 кілометри. Копає машина, спеціальна машина, яка призначена для траншей МДК-3. Військова техніка, яка була надана нам надзвичайниками, вона загальна протяжність рову протитанкового, яка вона зараз прокопала, 8 кілометрів 420 метрів. Протитанковий рів заввишки 3 метри, його глибина – 2,5. Усі обхідні дороги, що ведуть до навколишніх сіл, перериті. Тільки-но земляні роботи завершуються, до справи беруться прикордонники, встановлюють непомітні перешкоди для ворожої важкої техніки. По периметру пункту пропуску встановлений сигналізаційний прилад «Хміль». Це спеціальна нитка, яка спрацьовує, якщо хтось непомітно хоче потрапити на територію пункту пропуску або здійснити обхід пункту пропуску вночі. За словами прикордонників, до таких заходів охорони вдаються вперше. Поблизу пункту пропуску також зводять землянки та бліндажі. Тут все як у квартирі. Є двері, ліжко та буржуйка. Буржуйка є, будемо грітися. Розтопимо буржуйку. Можна підігріти їсти, чай підігріти. Охоронці кордону кажуть, попри різні чутки, скупчення ворожих військ на сусідній території не бачили. Втім, завжди напоготові протидіяти агресору. Ми готові до ймовірного вторгнення, тому і вирили цей бліндаж, тому і зробили всі можливі заходи, щоб цього запобігти. Не вірять у вторгнення і мешканці села Велика Кісниця, що межує з Придністров'ям. Кажуть, їх більше хвилює війна на сході України. Ми поки не відчуваємо. Ми боїмося за Донецьк, за то там нам страшно, за тих хлопців, що гинуть. А тут поки все нормально, все тихо. Задля безпеки на кордоні з Придністров'ям також встановили кількакілометрові загороджувальні паркани з колючого дроту. Дві спостережливі вежі, налагодили роботу блокпостів, створюють добровольчі загони територіальної оборони. Ростислава Зрубінська, телеканал ВІТА.